спробувати свої можливості, познайомитися з іншими людьми, можливо, ще щось дізнатися такого, що я ще не знаю. Ось. І ну, участвуючи в конкурсі, ну, багато таких позитивних вражень я дістала. І заняття, і лекції. Ось. І так багато людей цікавих узнала, дізналася, познайомилася. Позитивних емоцій дуже багато. Фотовиставка вагітних «Пузата мама» – це традиційна подія в рамках нашого конкурсу. Вона цьогоріч присвячена Дню матері, який ми святкували минулої неділі. На фотовиставці представлені усі фотосвітлини наших 18 вагітних учасниць. Для того, щоб побачити цей результат, з вагітними працювала велика команда професіоналів, людей, які допомагали створити образи. І, власне кажучи, ми якнайбільше намагалися створити так, аби образ кожної вагітності максимально відрізнявся, щоб відтворити і характер вагітної, і той стан, який вона наразі, в якому вона зараз перебуває.